Автобус за 900 тисяч гривень і токарський станок у півмільйона. Про ці і не лише заплановані витрати звітує комунальне підприємство «Рівне електроавтотранс» на комісії. Купуватимуть за рахунок перерозподілу зекономлених бюджетних коштів. У нас є автобус, він 99-го року випуску. Якщо вкладати в нього кошти, то це буде нерозумно. Ми бажали придбати інші бабушки, а цей автобус виставити на продажу. Такі сьогодні доставляють доставки людей. Також придбати перший дерологічний. Ви знаєте, що ми робимо. Всі такі, що обслуговують себе підприємство, робить всіх тролейбусів. Також ми проводимо середні капітальні ремонти і постійно цей прес, скуптований ще як з дня заснування, можна сказати, підприємство. Також ми хочемо придбати токарний станок, і на це десь півмільйона коштує, а також придбання канавних підйомників. Тому що ці підйомники, які в канавах та сьогодні стоять, вони всі вінтові, вони всі зношені, вже вони наражають навіть небезпеку. А ось КТП 1728 прозвітувалося про свою інвестиційну програму. Планів чимало, але щоб рентабельність у підприємства була, рівнянам, яких обслуговують, хочуть удвічі підвищити тариф за вивіз сміття. Якщо в нас зараз тариф, на прикладі багатоквартирних будинків, якщо зараз в місяць йде 8,53 з мешканця, наш орієнтовний, такий як ми будемо, це до 15 гривень. Наприклад, з вересня в Здолбунові вже 16 гривень. Розглянули депутати і земельні справи, зокрема, вкотре на довивчені відправляють питання по затвердженню проєкту землеустрою на вулиці Благовіщенській. Депутатів цікавило, чи все гаразд на тому місці із каналізаційною системою, адже саме через будівництво на Басовому коті найбільше від викидів потерпає озеро. По даному питанню звітували представники Рівнеоблводоканалу. Ця дощова каналізація, яка там вже є збудована, вона на балансі міст ШЕУ. Це ШЕУ питання, так? Місць ШЕУ, а наша господарсько-побутова каналізація в тій вулиці, вона, звичайно, що є. І тому ці, хто будуть там будуватися, це, скоріше за все, будуть їхні приватні мережі, які будуть потім приєднуватися до наших. На цьому місці забудовник планує звести оздоровчий комплекс, каже його представник, але які послуги там надаватимуть, не уточнює. У вас вже є проєкт на цю будівлю? Ні, ще немає. Якого спрямування оздоровчого характеру? Що саме? Це висотинні чи опорно-рухові, чи які? Мені важко сказати, це буде вже відповідно, коли буде проєкт, відповідно, яким чином буде відбуватися. В результаті депутати винесли протокольне доручення, аби відповідні міські управління прозвітували про стан каналізаційних мереж у тому районі. Також міські обранці висловили бажання в майбутньому земельні питання розглядати із графічним доповненням на проєкторі, аби було ясно, про яке саме місце у Рівному йде мова. Та чи дійде пропозиція до практичної реалізації, побачимо згодом. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.